Ассаляму алейкум, Харлах Шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня. Подведем итоги уходящей недели. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров и режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить всегда к нам в студию бесплатно по Вайберу, плюс 38067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу, atr.tv, это наш адрес, звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый Крымско-Татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon, ссылку также на экраны периодически выводят режиссеры, можете проходить по ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України». Пане Валерію, вітаємо. Ассаляму алейкум. Ну что ж, я предлагаю начать наш эфир с актуальных новостей, с новостей, которые сегодня обсуждает как украинская, так и турецкая пресса. В частности, в Турции может состояться встреча президента Украины и России Владимира Зеленского и Владимира Путина. Президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган заявил о достижении договоренности с украинским лидером об организации встречи. О чем он договорился, он сказал журналистам по прибытию в Турцию. Давайте послушаем его цитату. Був позитивний відгук на наше запрошення відвідати Туреччину після повернення пана Путіна з Китаю. Наразі ми встановимо дату. Потім, сподіваюся, ми проведемо цю зустріч Путіна та Зеленського. Я надаю великого значення зустрічі з паном Путіним з цього питання, тому що на зустрічі із Зеленським я побачив, що у нас уже є домовленість із цих питань. Также есть уже реакция с Кремля. Там Песков, пресс-секретарь Путина, сказал, что президент России готов встретиться с президентом Украины Владимиром Зеленским, но для этого ему нужно понимание, что будет в итоге встречи. Мы считаем, что она должна была состояться давно, и они должны проходить регулярно. Но для того, чтобы это происходило, необходимо, чтобы хоть что-то выполнялось из предыдущих договоренностей. Очень трудно говорить о встречах на высшем уровне. Они должны быть подготовлены. Пока с подготовкой мы хромаем. Можно ли вот такую реакцию Кремля оценить как отказ на предложення? Ви знаєте, складається таке враження, що Україну підтягують під те, щоб ми імплементували всі мінські домовленості. Хто підтягує? Всі підтягують. В тому числі і Америка, в тому числі і Росія, в тому числі і Європа. Тобто вирішити оце питання хоч якось. І таке враження, що це пазли якоїсь великої гри, де Україна, як завжди, не суб'єкт, а об'єкт. Тобто, так, це, умовно кажучи, вирішить якісь тактичні питання безпеки в Європі. Тобто, завтра не буде війни. А чи могла би вона бути? Так, ми не можемо зазирнути всередину Путіна, знаєте, як там казав передпопередній американський президент. Я подивився в очі Путіна і зрозумів його. Да? Ми не можемо зрозуміти, і ніхто не може зрозуміти, що буде далі. Але, ви знаєте, йти і грати в ті ігри, які не нами плануються, які фактично граються по не нашим правилам, то це теж не шлях. Дійсно, ця зустріч може відбутися. Але подивіться, як вона формується і до чого це все як передумови ці зустрічі. Да? Скільки Зеленський раз говорив, треба зустрітись, є для чого. Тобто він бився в закриті двері якийсь час. Да? Зараз ми готові зустрітися, да? І так далі. І тут Песков говорить, ну, надо еще подготовиться, надо повестку дня сформировать і так далі. Тобто, да, таке враження, що ми, не ми, а влада наша, верховна влада,
в обличчі президента, значить, хоче більше, чим хоче Росія. І це не є вірно. Тобто це все рівно наративи гри, не нашої, чужої гри. Оце такі думки виникають. Ну, не кажется ли вам, что это как-то слишком мелко? Ну, стянуть войска к границам Украины, выдвинуть требования к НАТО и к Соединенным Штатам Америки по нерасширению на восток, возвращению к границам 97-го года, да, то есть вот этот весь шантаж, вот этот ажиотаж вокруг границ Украины, и все для чего? Для имплементации Минска всего лишь? Подождіть, ну, знаєте, це ми так говоримо, що це мелко, але на це ж ведуться. Ну, ведеться, Захід на це ведеться. Всі кажуть, що завтра буде війна. Тобто оці речі, які зараз оприлюднили західні ЗМІ, про те, що примітивні будуть фото, якісь відео нападу українців на росіян, там провокації в Донбасі зі сторони України і так далі. Ну, це, знаєте, це якийсь такий сюрреалізм, якийсь списаний з дешевих книжок або не з дешевих, але постановок, які були там перед Другою світовою війною, да, провокації ці на польському кордоні, як вона почалася. Да. Тобто, уже не той світ. Уже можна в онлайн-режимі бачити все, що відбувається на кордонах. Хто що робить. Я бачив ось сюди, ми зараз говорили з вашим генеральним директором, я йому розповідав, як я був в Америці в Potomac Foundation, це велика компанія, яка навчає американських генералів, як воювати. Почесний президент Веслі Кларк, бувший кандидат в президенти Сполучених Штатів, я з ним теж знайомий, слава Богу, чи як. Але я був в ситуативній такій їхній кімнаті, де показано повністю з комп'ютерна інформація, з супутників, де видно повністю, що відбувається на Донбасі з частинами, назви частини, хто їх там командир, хто його син, хто його дочка, хто його жінка, і де вони вчились і так далі. Ці всі зв'язки. Тобто я до чого? Що це все видно. І оці всі дешеві речі, які планувалися, можливо, планувалися чи ні, вони це на один раз зараз можуть бути оприлюднена зовсім інша інформація, і це не так. Ну, тобто я до чого? Я хочу сказати, оце зацепитись за ваше слово, що це мелко, да? Це мелко. І я думаю, що це шлях, який іде як гра, ще раз повторюю. Гра привести нас хоч до чогось. Вони бачать, що Україну ти не завоюєш. Ну, хорошо, ти завтра, ну, гіпотетично, ти завтра візьмеш там пів України. А що далі? Ти що, зупинишся? Треба цю територію кормить. Тут у тебе партизанські, ми ж не білоруси. Є зброя, і ми показали на Майдані, що ми можемо відстоювати наші цінності. Тобто тебе атакують постійно. В тебе санкції обрізали все. Не піде на це він. Ну не піде. Це гра на, ну вибачаюсь, там, на пацана, хто перший схибить, хто перший відійде. І на сьогоднішній день позитив для України є в тому, що об'єднаний Захід є з об'єднаною позицією. Цього не було у 2014 році. Цього не було навіть і в минулому році. Зараз дуже багато позитивних заяв, сюди їдуть лідери, сюди йде зброя і так далі. Але все рівно це, мені здається, велика гра, щоб Україну підтягнути під ту історію, щоб менше дразнити Росію. Завдяки, ну, да, за наш рахунок. Да, я понимаю. Просто вот когда мы говорим про Минские соглашения и про имплементацию Минских соглашений либо в трактовке России, либо в интерпретации Украины, вот ряд политических аналитиков говорят о том, что вот нынешний статус-кво как для Украины, так и для России, в принципе, выгоден. И Россия, так как затеяла Донбасс, чтобы отвлечь внимание от Крыма, ей выгодно, в принципе, вот это поле для маневра. Постоянно подогревать Донбасс, постоянно держать его в напряжении, постоянно, чтобы там была стрельба. То есть держать в узде Донбасс и таким образом отвлекать внимание от Крыма. И если
если вдруг проблема с Донбассом решится, имплементируются Минские соглашения, там часть по безопасности, политики, все ведь переметнутся на Крым, размышляют в Кремле. То есть вот такая ви знаєте, логика, говорят, це з одного боку така логіка. З іншого боку, що б ми не говорили, але ця ракова пухлина сепаратистська, яка в Донбасі, вона все-таки зараз локалізована кордоном. Ну, таким кордоном, який відсікає нас від зони тимчасово окупованих територій. Да. Тобто вона не дає свої метастази в Україну, а хочеться ж більше. Я про росіян кажу. Конечно. Тобто Мінськ дає метастази в Україну. Вони будуть там обрані, вони будуть сидіти в Верховній Раді, місцеві органи самоуправління, тобто вони будуть імплементовані в українське юридичне поле. Тобто хочеться більше. Розумієте, яка штука? Путіну не можна зупинятися. Йому постійно треба далі йти. Йому постійно чогось потрібно добиватися, тому що ті ж росіяни, які за нього голосують, ті ж його оточення, вони його давлять, щоб він йшов далі. Він не може відходити далі. Він завжди має бути, умовно кажучи, крутим пацаном. Він завжди має бути і показувати, що він лідер, який їде на великому коні. Тому оця вся історія, дивно, і побачимо, чим вона закінчиться. Скоріш за все, вони будуть якось імплементовувати Донбас в своє юридичне поле. Тобто інкорпорують? Теоретично так, тому що це може бути виходом із того, що він почне відводити війська. Тобто, або він, дивіться, війська стоять біля кордону, 100-тисячний контингент. Якщо ви пам'ятаєте, там читали ви чи ні Суворова, як розповідав, як вийшли війська перед тим, як заходили в Європу, да, тоді, радянські війська. Да? Тобто їх потрібно кормити, їх не можна постійно там тримати. Тому що це тимчасові табори, тимчасове обслуговування і так далі. Це дорого дуже тримати постійно в такій напрузі контингент. Він має або йти назад на свої міста дислокації, або переходити кордони і деталі. Якщо він зараз почне відводити ці війська, це покаже його слабкість. Да. Тобто він має або йти туди, або щось взамін показати, чого він досягнув цим. То що це буде? Або це нагнуть Україну там, чи в Туреччині, чи в іншому місці, нагнуть Україну імплементувати оцю ракову пухлину в українське законодавство. Да? Навіть Зеленський, який, умовно кажучи, приходив з менш патріотичними там уподобаннями в Україну, порівняні з попередньою владою, да? Навіть він розуміє, що це бомба навіть не повільної дії, а швидкої дії. Тобто ця бомба, вона просто порве зсередини Україну. Не можна цього робити. А якщо цього не можна робити і на це не піде українська влада, то що має робити Росія, щоб показати, що вони виграли в цій історії? Щось зробити з Донбассом. Ведь Минские соглашения, как минимум, на данном этапе имплементировать нельзя, как минимум, потому что их имплементация упирается в первый пункт прекращения огня, которого нет. Та повірте, вони якщо домовляться по іншим пунктам, вони затихнуть на півроку. Якщо вони чітко будуть знати, про що говорить Пісков? В принципі, якщо відверто кажучи, він правду говорить. Мы же договорились, почему вы не выполняете? По великому рахунку Україна підписала це. Це невірно, що вона підписала. Але Порошенко це підписано. Не Порошенком, а представником України. Це невірно підписано. Ви пам'ятаєте, як його хотіли провести через Верховну Раду, що людина навіть нацгвардієць загинув, да? Значить, це не можна проводити. Але це зроблено було. І зроблено неправильно. Тому я до чого це... А відмовитися ми не можемо? Можемо. Можемо. Что значит не можем? Кто нас заставляет? Нас никто не заставляет, но, как говорят эксперты, отказ от Минских соглашений – это выход Украины из Минска, раз. Да. А во-вторых, это отмена санкций, потому что многие санкции по Донбасскому кейсу как раз привязаны к Минским соглашениям. И это может навредить. Ви знаєте, але ж, знаєте, якщо ти йдеш в прірву, то потрібно розвернутися і піти назад. Ти обіцяв туди піти, да.
Ну, ти був під афектом, або тебе заставили так і так далі. Що казати навіть, ну, вибачте мене, коли покази під примусом в юридичній практиці, вони теж не признаються, коли людина каже, що мене били, мене примушували, сказали, взяли мою сім'ю і в заручники і вимусили підписатись. Точно так же так, під примусом. Дійсно, можна сказати, ну, там представники попередньої влади говорять про те, що ми тоді зупинили війну, тоді нам треба було передишка. Це дійсно так. Але зараз ми укріпили, і все-таки потрібно, ну, змінювати цей формат. Змінювати. Ну вот, когда мы говорим про коллективный Запад, многие говорят о том, что, ну, как такового коллективного Запада уже нет. Есть отдельные страны Европейского Союза, что называется, страны старой Европы, а вот как раз Германия и Франция. И именно эти страны, как говорят, пытаются навязать Украине имплементацию Минских соглашений в российской трактовке. Есть страны новой Европы, которые поддерживают активно Украину, это в том числе и страны Балтии, Польши, да? И есть Соединенные Штаты Америки с Британией, которые также четко поддерживают Украину. И более того, не только на словах, на лозунгах, но уже и активные действия проявляются в виде предоставления Украине открытой военной помощи. Но вот можем ли мы действительно объединять это все и говорить о том, что весь Запад пытается заставить Украину выполнить Минск? Или все-таки это действительно только Франция и Германия? Ну, дивіться, дійсно, здається, Бжезинський казав, царство йому небесне, коли об'єднувався Євросоюз, да, створювався, він каже, коли я хочу подзвонити в Європі, переговорити з Європою, з Євросоюзом, то з ким мені говорити? Кому мені дзвонити? Хто? Хто приймає там рішення? Немає, тому що там колективний якби, консенсус. Да? Дійсно, Європа не об'єднана, ну, відверто кажучи, по багатьом питанням. І по відношенню до свободи слова, да, що відбувається в Польщі і в інших країнах, по відношенню до Росії, в енергетичній сфері, це дійсно так. Але все рівно вони намагаються якісь цінності тримати. Да? Звісно, що є ті, ну як сказати, там, німецькі бургери, да? Чи французи, яких давні, як вони кажуть, я коли розмовляю з представниками там французької еліти, вони кажуть, та у нас давні зрозумілі стосунки з Росією. Вони, у них велика історія, нас велика історія, нас багато що об'єднує і так далі. Тобто, а що таке Україна? Україна, ви молода, да? Ви молода, вам ще потрібно дожити. Точно так же вони зверхньо відносились колись до Польщі, да? Яка зараз тепер активно намагається перебирати на себе якісь лідерські функції отієї частини Європи, яка, ну, скажімо так, не закостеніла, да? Значить, і звісно, що в цю історію ті, які мали безпосередній стосунок з Радянським Союзом і його впливом, то більша частина розуміє, до чого це може призвести. Хоча не вся. Да, є Орбан з своїм баченням Угорщини в цьому всьому. Да, є Чехія, яка так акуратно, але догралася, що склади рвуть у них. Да. Але дійсно є частина Європи. Зараз дійсно є унікальна така ситуація, яка показує сконцентроване, згруповане відношення Європи до всього цього процесу, що відбувається між Росією і Україною. Да? Але знову ж, ну не можу я відійти від думки, що це все рівно гра, щоб нас підвести під ці домовленості. І ця гра, вона, знаєте, без нас іде. Все-таки не можу. Нехай це моя буде думка, нехай контроверсійна, але вона не тільки моя. Тобто, мало того, навіть з адміністрації президента про це трошки казали, що перебільшує, да, Сполучені Штати цю небезпеку. Да? А зачем їм це нужно? Знову ж кажу, вирішити це питання хоча б тимчасово. Вирішити питання з Україною. Це що, усталость? Ну, для чого? Дивіться, 80% аналітиків в адміністрації президента Сполучених Штатів, значить, менше концентруються на проблемі України, як на проблемі Китаю. У них є глобальний противник на найближчий час.
Тобто, як раніше аналітики говорили про те, що завдання Сполучених Штатів, щоб була не об'єднана в Європі сила проти них, в економічному плані. І це Німеччина і Росія тільки може бути, коли, умовно кажучи, об'єднається сильно, тоді це буде противага, умовно кажучи, гегемонії Сполучених Штатів. То зараз Росія, це однозначно є Китай, з домішками Росії, скажімо так, домішками впливу Росії. Тобто це не Росія, це не Німеччина, це не хтось інший. Що зараз може відбутися там? Воно може бути синхронізовано. Це проблеми з Тайванем. Тобто, коли розповідали, що Путін поїхав до Сі Цзіньпіня, і Сі Цзіньпінь, скажімо так, його попросив, поки буде Олімпіада, не нападати, то я б казав би трошки інше. Можливо, вони говорили, пофантазуємо, можливо, вони говорили про синхронізацію вирішення питання Тайваня и атаки на Украину. Сегодня, кстати, встретился Путин с Си Цзиньпинем, и там они сделали совместное заявление, в котором Россия заявила о том, что Тайвань принадлежит Китайской Народной Республике. Там своя непроста тема, тому що Тайвань фактично як суб'єкт міжнародного права і як окрема, скажімо так, країна, вона не так багато ким признана, це перше. Але в Тайвані є чітка домовленість, підписаний договір з Сполученими Штатами, і в порівнянні з Будапештським меморандумом Сполучені Штати готові виконувати ці домовленості, посилаючи туди свої війська. Тобто, я до чого це все веду? Чому ми перейшли до Тайваню? Тому що Сполучені Штати зараз хочуть сконцентруватися на протидії експансії Китаю. По всьому світу. Китай пів Африки зараз заінвестував. Значить, він війшов своїми технологіями в Європу. Європа не хоче відмовлятися від цих технологій. І так далі. В Латинську Америку. Тобто, Китай дуже є серйозним супротивником на найближчий час в економічному плані. І, скоріш за все, можливо, в військовому плані в найближчий час. Тому Сполученим Штатам потрібно закрити тему. Або прикрити тему якусь іншу, яка заважає концентруватись на головному. І тому вирішення питання з Україною так чи так, скажімо так, на порядку денному йде. Тобто це не є концентрація на цьому питанні. Це є тактична концентрація, щоб закрити це питання на найближчий час і сконцентруватися на головній проблемі. Пане Валерію, я предлагаю підключитися нашому ефіру пана Сергія Джерджа, голови Координаційної ради Всеукраїнського громадського об'єднання «Громадська ліга Україна-НАТО». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Салям алейкум. Салям алейкум. Да, пане Сергей, вот мы как раз с нашим гостем в студии обсуждаем, зачем же Россия сейчас затеяла эту авантюру с требованиями к Североатлантическому альянсу, к НАТО. Вот те заявления, которые мы слышим сейчас от наших западных партнеров по поводу того, что картина вокруг Украины становится еще более тревожной. И здесь вот мы говорим о том, что, возможно, это все для того, чтобы заставить Украину имплементировать Минские соглашения. Вот вы согласны с такой тезой? Действительно ли для этого вот все, что сейчас происходит вокруг нашей страны? Дуже багато аспектів. Звичайно, Росія тисне на Україну і використовує всі методи для цього, зокрема і ультиматуми, які вона виставляє НАТО. Причому це в грубій такій хамській формі, і там йдеться про те, що щоб НАТО відступило на лінію 1997 року, а Росія зі свого боку не робила нічого. Але були листи відповіді, і дуже цікава і важлива теза була в тексті, який підготувала НАТО. Там йдеться про те, що Росія повинна вивести свої війська з України, з Молдови, з Грузії. А після цього можна говорити про безпекову конфігурацію, про ракети середньої і малої дальності і все таке інше. Тобто це вперше прозвучала така вимога, задокументована з боку НАТО. Я думаю, що це позитивно. Те, що там Путін, ви згадували, Китай підключає
значить, Путін китайських товаришів до своїх цих питань. Так я скажу так, що Путін в своїй уяві може будувати скільки завгодно союзів і об'єднань з Китаєм. Китаю це не заважає. Навіть навпаки, допомагає реалізовувати свою політику в далекосхідному регіоні, тому що вони і так уже беруть у Росії газ по $170 за кубметр, а в Європі ми знаємо ці ціни біля 1000, і Росія нічого не може зробити, тому що такі ціни назначив Китай. Китайське населення проникає на територію Далекого Сходу і воно не асимілюється. А навпаки, російське населення асимілюється серед китайців, і китайська культура як домінанта знищує все на своєму шляху. Тому Китай може заохотити Росію до будь-чого. А насправді, з іншого боку, в Організації Об'єднаних Націй на інших площадках говорити про дотримання прав людини, демократії і загальних речей. Це, що сьогодні був підписаний відповідний меморандум, так це, звичайно, того, що Китай хотів почути від Росії те, що він хоче почути, зокрема, що Тайвань належить Китаю, що COVID-19 – це не від летючих мишей, а вірніше від летючих мишей, а не від Уханської лабораторії, і все. А взагалі там в меморандумі йдеться про безпеку країн, про демократичний вибір своєї безпеки, забезпечення, про, значить, такі про права, значить, країн. Мені дивно, що цей документ підписав Путін, тому яким циніком потрібно бути, тому що саме Росія порушує все те, що там написано. Тому що російські війська знаходяться на території України і не дають можливість Україні реалізувати свої безпекові питання і безпекові візії. Це по-перше. Тому я думаю, що немає нагнітання навколо України. Є тут важливий момент. Я завершу свою розповідь лише тим, що з одного боку, звичайно, ми бачимо, що ця увага до Росії, наприклад, яка є з точки зору, що Росія агресор розпочне війну, вона спричинила відток капіталу з Російської Федерації. За останній час $40 мільярдів вийшло з Росії. Тому що очікується, що, можливо, буде війна, Росія буде під санкціями. Але війна тут вже ж дві сторони має. Це російсько-українська війна. Тому так чи інакше інвестиції під загрозою і в Україні. Тому зрозуміло, що українська влада хоче якось збалансувати це бачення. З одного боку є загроза, з другого боку не налякати інвесторів. Тому у нас такі різні тлумачення. Але я звернув увагу, що, знаєте, було б гірше, якби ми в Україні тут говорили, що от є 100 тисяч солдат, є 1200 танків, є загроза війни, а нам з берегів Вашингтону чи Темзи говорили, що все добре, не буде ніякого нападу, тримайтесь, ми вас співчуваємо, ніяких проблем немає, все нормально. Так. Добре, що навіть наші партнери загострюють в чомусь цю візію, вони мають дані розвідки, і нам не потрібно яких додаткових зусиль, щоб їх переконати нас захищати. Навпаки, навіть в цьому моменті я б сказав, що Україні дуже важливо посилювати ці контакти для того, щоб отримувати підтримку від західних країн. Да, звичайно, но все же остается открытым вопрос, и, собственно, все находятся в ожидании сейчас реакции Кремля на, значит, ответ США и НАТО по так называемым гарантиям безопасности. Как вы думаете, что это может быть? Какая это может быть реакция? Во что она может вылиться? Ну, вже була така теза Путіна про те, що НАТО і США не врахували побажання Росії. Головне побажання і весь цей шум, ця вся піна, це навколо України і навколо того, щоб не допустити членство України в НАТО. Це несе загрозу для Росії? Ні. Ні. Але це унеможливить окупацію України, унеможливить колонізацію України в економічний, політичний чи військовий спосіб. Тому для Росії будуть зв'язані руки.
і вона не зможе, значить, колонізувати нашу державу. Тому вони дуже не хочуть, щоб Україна була членом НАТО і членом Європейського Союзу. А все інше – це все надумане. Про ракети. Та які проблеми? Ніхто в Україні ніяких ракет не планував ставити. Навіть якщо Україна буде членом НАТО, про це не йшлося. У нас свої ракети будуть і своя армія. Потім оці казки про підльотний час, там 5-7 хвилин до Москви. Та НАТО не буде, НАТО оборонний блок, і ніхто не збирається, значить, вести війну проти Росії в конвенційний, звичайний спосіб, і тим більше в ядерний. Тому що ядерна війна – це взаємознищення. А в російській, до речі, військовій доктрині написано, що Росія може превентивно застосувати ядерну зброю. Але якщо Путін застосує ядерну зброю, то у відповідь полетять ракети з ядерними зарядами в такій кількості, що з ними протиповітряна оборона Росії не справиться, і Російська Федерація зникне. І тоді вже 5 хвилин підльотний час буде, чи 15, в цьому не буде ніякого значення. Тому це все брехня Путіна і просто маніпуляції, на чому базуються його тези. Да, дякую вам дуже, пане Сергію. Чухсаглен, що нашли время і підключились к нам в ефір, ответили на наші вопроси. Сергій Джердж, голова Координаційної ради Всеукраїнського громадського об'єднання «Громадська ліга Україна-НАТО», був з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, что сейчас связывает руки Кремлю, как вы думаете? Вот те санкции, о которых сегодня предупреждают наши западные партнеры, они играют вот сдерживающую роль? В тому числі, звісно, що грають. Дивіться, витрачені величезні кошти на побудову там Північного потоку-2. Значить, ясно, що авуари вони ж тримають не тільки в Росії, а переважно не в Росії. Путін, як хто там казав, Березовський, да, що найбагатша людина світу, там такий скритий мільярдер Корейка, да, який все це не задекларовано, так. І ясно, що вони вкладені в цінності, в компанії, в якісь авуари за кордоном. І це все знають офіцери банків, офіцери спецслужб в Сполучених Штатах, в Європі це знають. Зараз не можна скрити ні одну транзакцію в перерахуванні. Уже система фінансова під контролем, зрозуміло, тим більше SWIFT, як працює, значить, де все можна продивитись. І хто за ким стоїть, зрозуміло, вже немає, вже побороли цю всю річ, майже побороли там акції на пред'явника, да? Значить, тому офшори вже ти сильно не використаєш, щоб скрити це. До чого я це все веду, що це теж стримує, тому що навіть коли в 2014 році почалися ці санкції серйозні, так, значить, уже тоді там немає диму без вогню. Значить, уже тоді деякі олігархи думали, а чи не замінити нам Володю як керівника держави. І не тільки олігархи, а й представники спецслужб. Це було таке. Доходили ці від безпосередніх людей, які приїжджали сюди і розповідали це все. Тобто, а тут це може обрізати все. І тому цей чинник, якщо ваше питання в тому чи стримує, так, але він не настільки головний може бути в тому, щоб зробити наступний крок. А що може бути головним? Емоційна може бути складова, на жаль, головною. Так. Тобто, дивіться, багато хто з оточення Путіна, який зараз там чи в Україні, чи за кордоном, розповідає, що він досить емоційна людина, якась річ може спровокувати його. Тобто, і дивлячись на те, як він відповідає і приймає рішення, хоч він уже в віці, да, все рівно це залишилось, оце дьоргання, да? Воно стримується різними факторами, в тому числі його досвідом керування великою країною і спілкування з лідерами багатьма, які вже змінилися, а він ще при владі, так? Значить, він навчився розрулювати ситуації, да? Він навчився, скажімо так, впливати на якісь патерни, які є в інших лідерів. Значить, ви пам'ятаєте, як фактично вони розвели американців на хімічну зброю в Сирії і, в принципі,
Питання тижня було змінити Асада в Сирії було. Питання тижня. Ні, зупинились, переключилися, ми зброю хімічно віддамо і так далі, якщо ви пам'ятаєте цю всю історію. Да. Тобто, і що тепер там? Ясно, що там була і залишається там серйозна, єдина закордонна база військово-морська Росії, і вони за це боролися. Але не тільки за це, в тому числі за шляхи перекидки енергоносіїв, які, якби Сирія була не під їхнім контролем, уже можна було б реалізовувати і так далі. Тому, до чого я це все веду, що є все рівно емоційна складова, яка може зіграти роль. Люба. Зустрінуться, ну, наприклад, да, зустрінуться вони в Стамбулі там, чи в Анкарі, і Зеленський щось не так скаже. Щось, якісь слова, принизить десь. Ну, умовно кажучи, я кажу. Тобто, оці речі, вони теж впливають. Тому що людина вже всього досягла. Він уже частково війшов в історію, да? Воз'єднання руських земель, повернув Крим і так далі. Тобто, чи він піде на те, щоб, умовно кажучи, війти ще більше в історію, як він думає, і взагалі Україну взяти, це може бути питанням хвилини чи секунди прийняття рішення. Може бути таке. І там тоді, знаєте, при такому розкладі вже не впливають ні санкції, ні якісь там інші речі. Все, пішли. А відсіч? Яка буде з української сторони? Чи готові ми до цього? Дивіться, те, що розповідають аналітики і так далі, що 1200 танків і так далі, у нас не менше засобів враження, тим більше зараз пішли поставки із Сполучених Штатів, із Великобританії, і ось сюди Польща зараз планує свої новітні озброєння, яке, правда, тільки в них використовується, але да. Тому ми будемо боротись. Звісно, що, як каже BBC, як брало інтерв'ю в цього, чи CNN, BBC чи CNN в Резнікова, да, в них вже більше солдат, в них вже більше можливостей і так далі. Але більше було можливостей в Радянського Союзу, коли він пішов в Фінляндію. Чим це закінчилось? Тобто ми маємо підвищити планку ціни цієї дурної, жахливої атаки, цього рішення, якщо воно зізріє в головах там вищого керівництва Росії. Тобто ми маємо захищати кожний клаптик своєї території, щоб показати, що ми не здамося. Не так, як було в Криму. Не так, як було, що вони, як каток, по чуть-чуть бачать, що ми відступаємо, пішли далі, реакції ніякої. Я думаю, що це вже розуміють і в Генеральному штабі, і в наших спецслужбах, і в керівництві нашої держави. Дякую вам дуже. Чохса, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Валерий Боровик, глава правления Альянсу «Новая энергия Украины». А я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжит информационная программа «Заман». На украинском языке наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. А после мы вернемся в эфир и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь» на крымско-татарском языке. Будет интересно, не пропускайте. Курушкенджи.